Він врятував побратима, будучи сам поранений. Із перев'язаними ногами робив укриття з мішків з піском у напівзруйнованому будинку і протримався 2 доби, доки їх не евакуювали. Історія нацгвардійця на позивний «Столяр» у матеріалі Світлани Шекери. Боєць Олег за позивним «Столяр» разом зі своїм побратимом не дійшли до позиції в Кліщіївці лише кілька метрів, як їх атакували дрони. Обидва воїни після ворожого вогу зазнали поранень. Олег спершу кинувся рятувати товариша. Молодий хлопець. Ну, прийшлося його в чувство приводити. Там першу допомогу йому, там до бандажі все таке наложив. От, а потім побачив, що я сам. Ну, кров з ног йшла. Собі пішлося. Я спочатку не зрозумів, що мене ранило. Я потім, коли вже йому надав, і я бачив, що в мене кров на ногах. Тоді вже я собі тільки надав. У розбитій хаті, яка стала для нацгвардійців рятувальним сховком, Олег, незважаючи на поранення, обклався мішками, ховаючись від безпілотників. Підбадьорював побратима, не даючи тому знепритомніти. Воно село розбито, да. Мішки в мене з собою, все, ми з собою беремо. Тому що ми знали, що йдемо на нову позицію, що там нічого немає. От. І прийшлося, а то там знайшли розбиту хату. От. Ну, в неї, як скажемо так, затягнув. Може, не міг сам ходити, так? Він сам, да, він сам не міг іти. Ну, я як, за рюкзак там волочив, він вроді як ногами там передвигав, ну, мішками себе обложив. Тобто, вже якби туди в хату і впівішки залітали, і все, ну, і скиди були. За розтрощеними перекриттями зруйнованого будинку, обклавшись лантухами, з камінням та землею, бійці ховалися 2 доби. А коли за ними приїхали побратими, то йти вже не було сили. Може, метрів 30, може 50. Повзком повзли, тому що вже і я ходити не міг. Олег з товаришем знову в строю. Нині на Харківському напрямку, неподалік від батьківської хати. Воїн каже, вижити допомогла гарна підготовка від інструкторів. За 2 роки, зізнається, утомився, але не скаржиться. Ну, а як? Філонити не став, скажімо так. Працював на підприємстві, яке, скажімо так, стратегічне. І начальство теж просило, щоб там не забирали в армію, тому що допомагаємо багато державі, скажімо так. Хлопця спас і то вже, скажімо так, недаром відслужив. Ну, ще послужимо. Після війни Олег хоче повернутися на свій завод. Працював там теслею і відчував себе потрібним. Та й у війську часто бере до рук інструмент, аби щось поправити. Звідси й позивний – столяр. Це і покликання, і професія, яка чекає на нього у мирному житті. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.